Comment t'appelles? Будемо сподіватися на швидку їхню реакцію, тому що як віддали приміщення, так запросто легко можна його і повернути назад. І це буде правильний крок. Тому що в їхніх інтересах не загострювати цю от ситуацію, яка вже і так на межі. Господи, що відступить дня, мене просити розум і серце, устами відкрий. Я вважаю, що ми повинні перемогти цю бандитську владу мирним шляхом, але і те, що вони являються для нас окупантами, це також для мене загальновідомо. Але ми повинні завжди йти на перемовини, тому що потрібно зберегти наших українських патріотів, які знаходяться зараз за стінками цієї бандитської влади.